мешканці та гості нашого міста. Завершився 2016 рік, який став для нашого міста непростим. Було багато новин, радісних і не дуже. Ми інформували вас про них, намагаючись тримати в курсі усіх подій міського життя. Адже всі ці вони – то історія нашого міста, яку вершить кожен з нас, його жителів. Щоб наша міська громада мала чим гордитися, маємо щодня робити добрі справи не лише для себе, а й для спільної користі. Дорогі друзі, щиро вітаю вас із прийдешніми новорічними святами. Бажаю всім міцного здоров'я, достатку, успіху, усіх починаннях, щастя і любові, миру, злагоди і гарних новин кожній сім'ї та всій нашій Україні. З новим 2017 роком та Різдвом Христовим, зі святом!